Я з вами тоді зв'яжусь і щось вам постараюсь вам обов'язково допомогти. А скажіть, коли це ще сталося? Так приймає по телефону інформацію про безвісти зниклого військовослужбовця представник уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин, координатор у Хмельницькій області Наталя Дзекар. Перше питання виникає тоді, коли люди втрачають зв'язок зі своїми рідними, котрі наразі знаходяться в зонах, де є бойові дії. А друге питання – це коли приносять сповіщення військові комісаріати, на сьогодні це РТЦК, теж не знають, що робити і куди далі йти, то тоді і звертаються по допомогу. Аліна каже, свого чоловіка розшукує вже 5 місяців. 27 травня був останній зв'язок. 28 травня мене під час бойового завдання він зник безвісти. 31 травня нам вже надіслали сповіщення про те, що з ним втрачено зв'язок, і він зник безвісти. Аліна говорить, чоловік – старший солдат, стрілець-санітар. Йому 1 жовтня виповнилося 26. Перед тим, як зник, розповідає Аліна, мала з ним розмову. З ним зникло, зразу з ним, 14 чоловік. А побратими, яким вдалося повернутися назад, вони всі говорять, що хлопці всі загинули. Але немає ніякого, ні в кого підтвердження. Дружина ще одного безвісти зниклого військовослужбовця, яка прийшла до центру, своє ім'я не бажає розголошувати. Їй важко говорити, вона плаче. 18-го числа з ним розмовляв ще днем. Він попереджав, що таке може бути. 19-го числа він не виходив на зв'язок. 20-го червня я знаю, що чоловік безвісти зниклий. І в той же день, що він в полоні. Це завдяки Наталі, цю інформацію. Жінка каже, часто бачить його у вісні. Кожен раз чекаю в обміні, що він після цих обмінів, що він подзвонить. Поки що ні, але надія не вмирає і віра так само. Наталя Дзек розповідає, що безвісти зниклих здається знаходити. Навіть на сьогоднішній день у нас вже є обміняні полонені, які є представниками, жителями Хмельниччини. Люди знаходяться все більше і більше, підтверджуються полонені, але, на жаль, і є багато тих, кого знаходимо вже мертвих. Для того, щоб знайти зниклих безвісти близьких, каже Наталя Дзекар, потрібно правильно все зареєструвати. Насамперед має звернутися людина на гарячу лінію 1648. Це є всеукраїнська гаряча лінія, де мають залишити дані. До координаційного штабу прийде відповідь, де буде вказано статус особи, яку шукають. Тобто, чи вона зникла безвісти, чи вона в полоні. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Звідки ви мені телефонуєте?